Поки обранці копирсаються у мовних поправках, у Мінфіні вирішують інший ребус. Адже Україні потрібно позичити немало, небагато, близько 4 мільярдів доларів на погашення і обслуговування держборгу. Загалом цього року Київ має заплатити кредиторам 418 мільярдів гривень, тобто третину державного бюджету. Про це заявила міністр фінансів Оксана Маркарова. За її словами, Україна вже залучила 600 мільйонів доларів під гарантію Світового банку. Маркарова також наголосила, що Мінфін працює над додатковими інструментами від офіційних кредиторів.